Мета Росії – знищити українську державу і повернути її до своєї сфери впливу. Про це заявив президент Петро Порошенко на зустрічі з іноземними дипломатами в Маріїнському палаці. За словами глави держави, найефективніший захист від імперських амбіцій Росії – це демократична, успішна і незалежна Україна. А тим, хто порушує норми міжнародного права, необхідно дати жорстку відсіч. Президент зазначив, цьогоріч Київ зробить усе належне, аби якнайшвидше повернути українських заручників з окупованого Донбасу та Криму, а також політв'язнів, які перебувають у російських тюрмах.